Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі телепроект «Агроолімп». В студії для вас працює журналіст Альона Новічкова. Сьогодні ми продовжуємо серію програм, присвячених Дню працівників сільського господарства України. Якщо минулого тижня про будні і свята своєї громади говорили представники Саратського району, то сьогодні ми запросили представників Ширяївського району. Сьогодні в нашій студії представлені ті люди, яких у народі іменують «сіллю землі». Сьогодні у нашій студії представники, найкращі представники аграрної Ширяївської громади, яких по праву сьогодні іменують годувальниками нації. Отже, про будні і свята напередодні професійного дня говоритимуть гості з Ширяївського району. Ліворуч від мене Віктор Іванович Погорєлов, депутат Ширяївської районної ради. Поруч з ним Володимир Борисович Лановий, керівник сільськогосподарського підприємства Ширяївського району, депутат районної ради. Праворуч від мене Степан Петрович Дамаскін, заступник директора сільськогосподарського підприємства Ширяївського району. І поруч з ним Володимир Миколайович Гамарц, депутат Ширяївської районної ради, директор агропідприємства Ширяївського району. Телефон прямого ефіру 638-638. Телефонуйте, ставте запитання нашим шановним гостям, або ж висловлюйте свою точку зору щодо тієї теми, яку ми, власне, обговорюємо. Отже, починаємо і говоримо про будні Ширяївської громади. Про свято поговоримо пізніше. Віктор Іванович, особисто я вас знаю багато років, а ось нашим телеглядачам було б цікаво, власне, як ви і ваша доля пов'язані з сільським господарством? Тому що запросивши вас до студії, я знаю, що ви і маєте право, і маєте бажання говорити сьогодні про аграрну галузь в Україні. Дякую за запитання. Доброго дня, шановні телеглядачі. Перш ніж дати відповідь на ваше запитання, дозвольте все-таки від імені аграріїв Ширяївського району, від себе особисто, поздоровити шановну телеведучу Альону Олександрівну Новічкову з їхнім святом. Так склалася доля, що свято тележурналіста напередодні свята сільського господарства. І ці дві професії дуже важливі для людей. Ми, аграрії, кормимо людей, а ви розказуєте, як ми це робимо, розказуєте, що твориться в світі, в мирі. Людям цікаво знати. Без цієї професії, ну, світ би, мабуть, не існував. Тому що від вас ми взнаємо з ваших новин всі новинки аграрного життя. Нам дуже приємно. Ми всі з цікавістю дивимося ваші телепередачі. Ми хочемо вам побажати напередодні, в день, канун вашого свята, творчих наснагів, удачі, здоров'я. Ну, і особистого щастя. Тому маленький дякую. Такий подарунок дякую, від нас. Дякуємо. Я думаю, що цей букет прекрасних квітів я адресую у всьому нашому творчому колективу, усій нашій творчій групі телепроекту «Агроолімп» і усьому колективу Одеського обласного телебачення, нашої телерадіокомпанії, тому що ми на сьогодні єдині, які транслюємося на усі 26 районів Одеської області, і, можливо, єдині, які говоримо сьогодні про життя сільських людей, сільської глибинки, про проблеми і про здобутки. Дуже дякую вам, мої шановні. Отже, Віктор Іванович, ви і сільське господарство. Це був свідомий вибір, чи так склалася доля? Це був свідомий вибір, і так склалася доля. Родився я в селі, батько мій механізатор, мама в мене була нормовиця. І так склалося, що доля мене пов'язала з сільським господарством. Після закінчивши Червонопетерзянську восьмирічну школу, я поступив в Петрівський радгосптехнікум, потім Мелітопольський інститут механізації сільського господарства. Закінчив і пішов працювати в сільське господарство. Відслужив строкову службу в радянській армії. Тоді була Демократична Республіка Німеччина. Прийшов і все своє життя, скажімо так, віддав сільському господарству. Не було такого дня, моменту або можливості покинути село, переїхати жити до міста, стати городянином? Ну, так, була в мене можливість переїхати до міста. Я дякувати Богу, якось так склалося, що мене замітив тодішній перший секретар Ширяївського районного комітету партії Ніжніковський Владислав Іванович. Я дуже вдячний за те, що він помітив мене, що він дав поштовх моїй, скажімо, кар'єрній сходинці. І були різні пропозиції, але я сільська людина, я ніколи мені не хотілося жити в місті. Я як приїжджаю в місто до дітей, я можу тут побути 2-3 години, ну, можу день-два. Мені не цікаво, мені більш до вподоби село. От, тому що
Я скажу, нас в Ширяївському районі добра, талановита, працелюбна громада. У нас працюють люди. От всі люди, які сидять зараз в студії коло мене, це, скажімо, окраса Ширяївського району, але їх дуже мало тут сидить в студії. Я розумію, що формат студії, формат передачі не зможе всіх талановитих і працелюбних людей вмістити. Це потрібно було забрати в нас в районі, зараз 27 тисяч населення, то потрібно було б забрати половину цього населення трудоспособної, поставити ці студії, кожному було б щось розказати. Незалежно від політичних вподобань і всього. Люди на селі звикли встати, кожен має якесь своє маленьке чи велике підсобне господарство, хто від чого робить. Люди ширяївці, вони годують державу. І нема роботи. Перець, сині, часник, цибуля, томати, все, що є на городі, вони несуть на ринок, продають. Держава. Ну що держава? Держава робить все для того, щоб ці люди не пішли на ринок. От, тому потрібно, от колись були райпотребсоюзи. Ну, для чого взяли така потрібна для села структура, загинула? Загинула тому, що десь там вверху хтось не міг зняти НДС цього райпотребсоюзу. Тому що людина принесла часник по рублю і зразу райпотребсоюз ставе рубль 20, потім торгова ціна 20% вже НДС. Невже це не можна було вирішити для того, щоб люди одесити? Ви подивіться, зараз молоко в селі 3 гривні літр. 3 гривні літр, а тут в Одесі воно вже 10 гривень. Що, молоко коштує навіть дешевше, ніж мінеральна вода, яка вона зовсім не мінеральна. Яка вона зовсім не мінеральна, ви розумієте, така, що логістична складова 7 гривень? Чи торгова? Так ні. А це молоко. Більш того, ну от ви розумієте, от прийшла людина, яка держить 2 корови, і рано надоїла 2 відра молока, 20 літрів молока, і здала його за 60 гривень. 2 відра молока, що 2 бутилки мінералки. Віктор Іванович, про глобальні проблеми трошки згодом хотілося б почати дещо зі свята. Зараз перед початком програми я почула такий цікавий діалог. Віктор Іванович згадував, як він познайомився з Володимиром Миколайовичем. Про це ми в ефірі говорити не будемо. Пікантна ситуація, але така жартівлива. Володимир Миколайович, ви і сільське господарство. Знову ж таки, дублює питання, це доля, свідомий вибір? Ні, це вибір свідомий і доля теж. Я працюю в сільському здоров'ї все життя, з малолітства і до сьогодення. А чому? Чому був свідомий вибір? Що спонукало? Хто надихнув? Ніхто не надихнув. Ну, а якось? Ну, стояв перед вами вибір. Селянин я. Але ж дуже багато молоді. Мама і працювала часи... доярки, куди я міг ще поступити. Пішов в сільськогосподарський інститут і зразу поступив. Угу. 17 років. Зі спином цих 10 літ не жалкуєте, що залишилися в сільському господарстві? А чому? Ні. Люблю я цю справу. Угу. Сільське господарство – це все моє життя. Ви можете ствердно сказати, що ви ствердилися як аграр, як особистість? Можу. Я нічого в цьому житті не вмію, крім як вирощувати хліб і все остальне, що росте на землі. Але це найскладніша справа – виростити хліб. Хтось думає, що це дуже легко. Ну, це не так і тяжко. Угу. Як це так? А людина, яка готувала все життя себе до цього, це не тяжко. В чому сила українського аграрія, на вашу думку? Сила? В великій способності працювати. Це дуже трудолюбиві люди. Підніматися разом з сонцем і лягати, коли всі зорі на небі, не кожному дано. А в нас в селі всі так працюють. Що ви можете розказати про своє сільгоспідприємство? Скільки землі, скільки трудового колективу? Що даєте щороку державі, як аграрій? Ой, за 30 років, в яких я працюю, дуже багато наше сільгоспідприємство дало державі. А що вам держава дала? Право працювати. Ага, це найголовніше. Да, у нас є в селі, і ще в аграрному серці, одне право з Конституції. Право на працю, на тяжолу кожного дня працю. Тому що не вихідні дні, не дні червоного календаря, корову треба кормити, вівцю, свиню, все треба кормити. Хто сам їв, не їв,
спав, не спав, а це все треба зробити. Але будь-який керівник господарства не може бути одним, тому що один в полі не воїн. Ви б не змогли досягнути тих показників, та які я, сьогодні мають? Я ніколи не говорю, що я щось собою сильно багато вартую. Я б від своїх людей, мар'янівців, нічого б цього не зробив би. Головна цінність в аграрному секторі – це люди. Я говорив, говорю і буду говорити. У вас є на кого опиратися в трудовому колективі? Є. Ветерани, молодь? Є. І ветерани, і молодь. Всі працюють, всі допомагають, всі на своєму місці. Володимир Борисович, ви сьогодні представляєте когорту молодих аграрів. Власне, чому стали на цей аграрний шлях? Мені дуже подобається сільське хазяйство. 17 років назад я почав займатися цим. Мій батько на це спонукав і сказав, точніше, я його попросив, щоб він мені поміг в навчанні моєї роботи. Він поміг, і буквально через год, як він почав ми создавати хазяйство, він помер. І цих 16 років я сам піднімав це хазяйство, сам переїхав з міста в село і працюю в даний момент в селі і продовжую працювати. На вашу думку, чому сьогодні серед молодого покоління, яким 30-35, навіть до 40 років, не модно бути аграрієм, не модно їхати в село? Це причина неправильної аграрної політики? Чи все ж таки щось змінилось у свідомості молодого покоління? В даний момент, чого ви сказали, що молодь не їде? В даний момент у мене на роботі працюють більшість молодих спеціалістів, які залишились в селі, які їм подобається це робити. А молодь, яка уїжджає, уїжджає, тому що нема ні клубів, ні розвлічень, ні сучасності. Хоча зараз в селі це все починається розраждатися і все це робиться. Тобто я так думаю, що буквально года 3-4 і молодь почне повертатися в село, тому що в селі зараз багато роботи, і багато перспектив є. Але ці перспективи з'являються тому, що на землі працюють справжні господарі. Ось і ви, і Віктор Іванович, і Володимир Миколаївич є тому гідним прикладом. Степан Петрович, розкрийте нам секрет. Хто ще створює життя Ширяївської громади? Що собою сьогодні взагалі представляє аграрний сектор вашого району? Земля, показники, формат підприємств і, можливо, кілька імен, які сьогодні не приїхали до нашої студії? Ну, Ширяївський район – це сільськогосподарський район, в котором около 150 тисяч гектар землі. Це один із крупніших районів Одеської області. Пашні в районі в пределах 100 тисяч гектар. Хозяйства представлені, район представлений як крупними хозяйствами, як агрофірма «Мар'янівськ», ПП «Жовтень», ПСП «Маяк», так і фермерськими хозяйствами. Сьогодні у нас крупні хозяйства десь в пределах 50, які працюють на землі і обробляють около 60 тисяч гектар землі. Крім цього, 170 фермерських хозяйств, які обробляють 15 тисяч гектар землі. Ну і на сьогоднішній день в пределах 15-18 тисяч землі – це ті люди, які вийшли зі своїми паями одноосібники, обробляють самостійно землю. Якщо говорити о когорті сільськогосподарських людей, як Віктор Іванович сказав, що тут студія б не вмістила то кількість людей, які дійсно всю свою життя, можна сказати, віддають сільському господарству. Це можна назвати і Миколу Йосиповича Захарєва, ПП «Маяк», який проработав більше 40 років і сьогодні возглавляє це передове господарство, яке ніколи не брало ні кредитів, ні великої підтримки з государства отримало. Сьогодні воно стабільно працює. Сьогодні у нас стабільно працюють такі господарства, ще крім ТОВ «Агрофірма Новоандріївська», ТОВ «Злагода», Ширяївська РТП, ПСП «Світанок». Тобто сьогодні люди своїм трудом, і якщо говорити о сільському господарстві в цілому, то я б сказав, що крім того, що
вирощують хліб, подсолнух, зернові культури. І що вирощують і скот, тваринну продукцію. Тваринну продукцію, молоко. Тобто ви можете сказати, що сьогодні АПК – це галузь номер один для Ширяївського району? Це однозначно. Вона, скільки я в Ширяївському районі, це ні много ні мало 35 років, це була, є, і, по-моєму, на все оставшееся время це буде основною отраслю, яка дає робочі місця, і вместе з тим основна наповняємость бюджету – це в основному. Так, власне, кому, як не аграріям, тоді і формувати політику? І в селі, і в селищі, і в районі, і в області, і в державі. Цього до сих пір не трапилось. Я хочу запитати, власне, почну з Віктора Івановича, власне, чому сьогодні аграрії за 25 років незалежності врешті-решт вирішили повернутися у велику політику, починаючи з села, з району, області і держави? Власне, що вас спонукало на минулих виборах, які були, да, кинути аграрні справи і якусь частку свого життя віддати депутатству? Це щось вирішує, якщо аграрій ще й політик на районному рівні? Якщо аграрії стануть осторонь політики, колись Сергій Рафаїлович Гернівецький, хай йому і кнеться, коли сказав, якщо ти не будеш займатися політикою, політика займеться тобою. Ну, цю крилату фразу я пам'ятаю, і вона дійсно крилата, і вона, скажімо так, що це дійсно, це факт. Ну, перше, якщо говорити про те, в цілому навіть за державу, якщо раніше аграрний сектор економіки давав 15-17% притоку валюти в державі, то за минулий рік аграрний сектор дав 42% притоку валюти в державі. Аграрний сектор виходить на перші місця в державі. І люди, які дають таку велику долю, а по суті справи ми давайте подивимося. Якщо аграрний сектор і переробна промисловість зараз формують, скажімо так, бюджет держави. Якщо аграрії тільки відійдуть, наша держава, яка зараз знаходиться, скажімо так, в плачевному, жалюгідному фінансовому стані, то тоді держави не буде. І як люди, які кормлять цю державу, які наповнюють бюджет і можуть стояти осторонь цього? Більше того, я скажу, що аграрії – це люди, які фахові. Тому що аграрій – це ж, ну, от нас зараз, ми дивимося зараз на… Аграрій – це господарник. Так, да, аграрій – це господарник. І ми подивимося, а чого зараз державі не вистачає? Ну, державі при таких прекрасних землях, при тому, скажімо, великому наслідді, який оставив нам Радянський Союз, і ми сповзаємо до держави третього світу. Таке неможливо, це не потрібно, таке не може бути. Тому ми вважаємо, що ми не можемо стояти осторонь цих справ, і ми стараємося впливати на цю політику. Ми розуміємо, ми хочемо достукатися до нашого уряду, до нашого президента, сказати, що ви робите. Ну, якби вони розумієте, що держава зараз від аграрії. І завжди, в важкі часи, аграрний сектор завжди витягував державу. Але держава тоді хоч трошки думала і допомагала. А що зараз робить держава? Держава зараз взяла, переглянула норми ПДВ. Якщо цей рік 17% ПДВ вже зробили, то на слідуючий рік вже всі 20% ПДВ. 20%, ну, щоб люди розуміли, люди зараз нас дивляться, я так думаю, і городяни, щоб вони зрозуміли, це що держава зробила? Держава зробила на 20% здорожчання продуктів. Від цього виграє аграрний сектор? Ні. Тому що ми розуміємо, що на нашу продукцію потрібно, щоб був покупець. Ми не можемо давати дорогу продукцію. Не можемо. В той же час цих 20% – це вимивання обігових коштів сільського господарства. На ці кошти і Володимир Миколаївич, і Володимир Борисович, та всі аграрії купляли мінеральні добрива, оновлювали машино-тракторний парк. От Володимир Миколаївич зараз, ну, приємно зайти подивитися. Джондіри комбайни, джондіри трактора. Що таке джондір? Джондір – це машина, це трактор, який бере наполовину менше пального, який
продуктивність якого у 4-5 разів вище за нашу вітчизняну техніку, так, він багато коштує. Але Володимир Миколаївич за рахунок цього ПДВ зумів акумулювати кошти і оновити машино-тракторний парк. Зараз він це може зробити? Я стверджую, що ні. Тобто це і змусило сьогодні аграрів вийти на траси, мітингувати? Я знаю, що представники Ширяївщини навіть були під Верховною Радою. Ми двічі їздили під Верховну Раду, наші люди тільки почули цей заклик, і вони двічі поїхали під Верховну Раду. Ми були активними учасниками цього супротиву. Ми були під Верховною Радою, наші люди говорили, і люди і зараз говорять, потрібно, ми ще поїдемо на добивати, щось робити. Ви не сидіть, люди від нас, люди знизу, говорять, робіть щось. Щось робіть, тому що держава так не може далі, ну, це просто неможливо. Тому я от з цієї студії звертаюся і до наших обласних керманичів, якщо вони є. Я так розумію, що навіть подивіться в області. Як це можна було дійти до того, що в нас немає управління сільського господарства? В районах один чоловік управління сільського господарства. Ну це, скажіть, це не стид для Одеської області? Для аграрної області. Для аграрної області. Область, яка виробляє більше 3 мільйонів тонн зернових. Що ми робимо? Так у нас, якби в нас... А чому так? Чому так виходить? Я вам скажу. До влади дориваються випадкові люди. Люди, які абсолютно, от був він там десь вчителем, сьогодні вже голова райдержадміністрації. Як так? Як таке може бути? Людина, яка ніколи не працювала з великими колективами, людина, яка не знається на специфіки професії, ідеї, очолює аграрний район. Це можливо таке? Таке колись би було. Так можна критикувати радянську владу за все, що угодно. Там було багато недоліків, але там була чітка система підготовки кадрів. Там не міг. Там був бригадир тракторної бригади, головний спеціаліст, замісник голови колгоспу, голова колгоспу, там голова виконкому, перший секретар, і так ішла країна. Що зараз? Зараз, ну, розумієте, я нічого проти не маю. Патріотичне виховання, так воно повинно бути. Але коли була Велика Вітчизняна війна, шахтар був герой Радянського Союзу. Він приходив на шахту, а він був шахтар. Він одягав кийку і йшов. Тоді була в пошані людина праці. Я ось хочу залучити до цього гарячого діалогу Володимира Миколаєвича. Мені ось цікаво, продовжуючи думку Віктора Івановича, побутує така думка в Україні, що аграрії можуть добре трудитися, але не вистачає ініціативи і ентузіазму об'єднатися. От якби ми були всі єдині, то хто б зміг наш кулак роз'єднати? Власне, чому ви в політиці і чому не вдається аграріям сформувати ту політику, про яку говорить Віктор Іванович? І досі. Я в політиці, і що я пішов в аграрну партію, бо я аграрій. І якби всі аграрії України організували одну єдину аграрну партію з любим названням. Але профільну ви маєте? Профільну, так. Да. Угу. То менше було б варягів на виборах у наших районах, селищах, селах. Приходять гарні і багаті люди, багато обіцяють, а потім тихенько після виборів пропадає, і так ніхто не знає, де вони і що вони там роблять в Верховній Раді. На трибуні їх нема, у нас на виборчому окрузі нема, перед людьми не звітують. І чим вони займаються? І нужно видвигати людей від землі, від села в депутати. Треба за них голосувати, підтримувати, створювати в Верховній Раді, а також в обласній раді аграрне лобі. Тоді буде якийсь толк, хтось буде нас захищати. На сьогоднішній день аграріїв ніхто не захищає і не збирається захищати. Є захисники в Верховній Раді, але їх дуже-дуже мало. А треба набагато більше. Ось ви депутат районної ради, да? Власне, що ви як аграрій, як керівник агропідприємства, лобіюєте? Ну, це таке трафаретне слово, да, лобіюєте? Будемо говорити, відстоюєте. Вас цікавить життя всього Ширяївського району, чи ви чітко сконцентровані на своєму селі? Ну, мене на даний час цікавить і село, і район, і держава. Три ключові проблеми, за яких ви зараз боретеся. Я не можу стояти осторонь цього всього. Ну а чому? Ну ви хороша, заможня людина, у вас є своє підприємство, вас поважають. Сидіть собі тихенько і працюйте. Що вас змушує бути соціально відповідальним? Совість? Привичка.
Привичка. Цікав. І совість теж. Добре, за рахунок своєї звички, що ви сьогодні відстоюєте, які проблеми? Сьогодні кожен аграрій має чітко розуміти, що, що відстоювати. Щоб держава не так часто, як на даний час, вмішувалася на тіла. Щоб поставила нас десь в стороні і в покої. Менше міняла податки і не так часто. Ми, аграрії, давно просимо державу, державних мужів, зробіть нам податок один, єдиний на гектар землі, і все стане ясно, всі будуть наперед знати і Міністерство фінансів, і скільки за рік дасть аграрний сектор економіки у бюджет України. Це так просто. Його не хочуть робити. А так. Чому, на вашу думку? Ну, комусь це дуже вигідно. А як може бути в аграрній державі невигідно розвивати аграрний сектор? Я не знаю. Податок, який буде в цьому році, 20% відсотків і спрощений режим оподаткування ДС, ударить сильно по аграрному сектору України, і Щиряївського району, і Мар'янівки. Зразу розвиток притормозиться, а потім зовсім може стати. Я знаю, що... Будь ласка, доповнюйте. Я вибачаюсь. Ну, розумієте, от Володимир Миколаївич підняв дуже цікаву тему. Єдиний податок. Ми це постійно ініціюємо. Зробіть на гектар землі. От, розумієте, що зараз в цьому році держава отримала від аграрного сектора скільки-то, там, 10 мільярдів. Візьміть цих 10 мільярдів, розділіть на землю, зробіть коефіцієнт, бонітетний коефіцієнт і зробіть це. І це буде нормально. Ви зрозумієте, скільки зразу не потрібно держати скільки налогові інспекції, все буде нормально. А ви спросили, кому це вигідно? Ми боремося з корупцією. Так от, якби це ввели, не було б в аграрному секторі ніякої корупції. Забули б ми це слово корупція. Тому що ось є в тебе 1000 гектар землі, тобі потрібно заплатити за цю землю стільки-то налогу. Все, ти заплатив, і будь ласка, що хочеш свою продукцію, то і роби. Що потрібно для села? Я вибачаюсь. От, будь ласка. Що потрібно для села? Ну, перше, що потрібно людям? Село – це люди. Що потрібно людям? Людям потрібно що? Зарплата хороша, так? Людям потрібні робочі місця. Тому що людина встала на роботу, щоб вона держала підсобне господарство і одержала гідну зарплатню. В свій час, я ставши головою колгоспу, дивлюся, люди приходять і кажуть, нема там, поїхав по полю, дивлюся, косять. То сіно, то одне, то друге. Я зібрав народ і кажу, люди добрі, не треба вам косити, я вам буду розвозити. Ось. Визначили 4 точки по селі, і ми розвозили ці зелені корма, роздавали, і доярки, щоб вони не брали, там не ховалися, там мішок той дирті взяти чи зеленої маси, ми вклали раціон, що кожна доярка повинна взяти з собою мішок там зеленої маси і відро комбікорму. Щоб вони не вирували, щоб крали, от їх перший раз участковий дільничний інспектор міліції зупинив, дзвонить до мене так, як ми заклали це в раціон. Ми це зробили, і це зразу дало віддачу. Нас, Степан Петрович працював тоді головним зоотехніком районного управління сільського господарства, нас зразу пішли надої молока, нас зразу пішло м'ясо, люди були задоволені, тому що копійка була від підсобного господарства. Що держава не може зараз зробити, щоб люди розвивали своє підсобне господарство? Людям потрібно виживати в селі. Це потрібно зробити. От людям потрібно робочі місця і зарплата. Або самозабезпечення. Щоб людина від свого підсобного господарства. Чому ми це не можемо зробити? Ми обрато, ми знаємо, як це зробити. От сидить, це ж фахові керівники. Це люди, які пройшли. Володимир Миколаївич Гамарс, він з дитинства, йому було 10 років, він вже ми з томами групу коров доїв. Він це розуміє. Так всі ми розуміємо. Я з малечу на тракторі їздив, я в 10 років за батька на тракторі працював. Ми всі тут люди, які це все розуміємо. Дайте нам розвитку. Друга ситуація, що потрібно для того, щоб село було? Хочете, не хочете, на селі дуже багато стариків, пенсіонерів. Потрібна медицина. Що зараз уряд робить для того, щоб цей... Зараз говорить, та будемо робити там медицинські округа, то медицину віддаляють від села. Говорять, сімейні лікарі. Так, потрібно. Де ці сімейні лікарі? Ви зрозумієте, що їх немає.
І в перспективі вони скоро будуть, не будуть. Давай, потрібно поробити амбулаторію, все це зробити. Ну, реформи потрібні, але реформи потрібно готувати, а не спочатку їх революційним методом запровадили? Так, да, запровадили, а потім не знають, що з ними робити. А вони ж не працюють. Ви зараз підійшли до питання реформ. Зараз от Ширяївський район потрапив до цієї когорти районів, в якому буде запроваджена нова реформа, територіальна адміністративна, да, децентралізація. У грудні будуть вибори. Ось я хочу запитати вас, пане Петровича, готова сьогодні громада Ширяївського району пережити ці реформи і обрати ту владу, яка буде відповідати за життя нової старої громади, яка житиме далі? То, что сказал Виктор Иванович, сегодня, если посмотреть на нормативную базу, которая, чем подкрепляется эта громада, то, конечно, здесь еще наработок, наработок и наработок, которые должны вопросы решаться. И, но сам факт о том, что состоятся первые выборы объединенной громады 18 декабря, это уже факт. И на сегодня при создании объединенной громады, естественно, возникнет очень много вопросов, на которых пока нет ответов. Найболючіші з них, які сьогодні зараз висять в повітрі? Ну, сегодня очень больными вопросами станут финансирование медицины, финансирование освіти, потому что медицинская субвенция, освітянская субвенция будут рассчитываться совершенно по-новому. Непонятно, сегодня на всех уровнях говорят, что если будет создана объединенная территориальная громада, то распоряжаться землей за межами населенных пунктов будет объединенная территориальная громада. Але на сегодня оно нигде не подтверждено никакими документами. Не прописано. Как сегодня можно говорить, тоже возникнет вопрос наполняемости бюджета. Потому что мы очень много говорим, и все обещают в предвыборных своих программах, что вот, выберите меня, я сделаю то-то, то-то и то-то. Но для того, чтобы сделать то-то, то-то и то-то, надо сначала посчитать, за счет каких ресурсов. Угу. Поэтому, не зная наполняемость бюджета объединенной громадой, что-то на сегодняшний день говорить и обещать избирателям очень сложно. Но вместе с тем районная организация аграрной партии, наши сельскохозяйственные руководители и просто специалисты, люди решили, что мы будем участвовать в данном процессе, в выборах, и с тем, чтобы большинство депутатов, а если будет большинство депутатов в объединенной селищной громаде, естественно, будет легче решать те вопросы, которые будут у вас возникать в этой громаде. А... Володимир Миколаївич, ви так уважно слухаєте, хитаєте головою. Ви вже депутат районної ради, ви вже формуєте свою позицію життя району в цілому. І ви, як керівник сільгоспідприємства, готові до того, що буде новостворена Ширяївська громада? Але... Щось зміниться для жителів Мар'янівки, де ви живете і працюєте? Зміниться, напевно. Тільки невідомо, на краще чи... Тобто навіть ви, досвідчений господарник, не готові сприймати цю реформу? Чому? Що вас лякає, відштовхує? Фінанси. Фінанси. Все збирається в гроші. Да. Стабільність і фінанси. Що саме зараз головне не тільки в громадах, а взагалі в аграрному... Ну, скільки ваше підприємство дає громаді сільській гроші, бюджет, наповнення? Тобто ви зараз не знаєте, як ці гроші будуть використовуватися, як ви платите податки, чи як? Ну що, ми знаємо, як вони будуть використовуватися. Тільки як вони будуть використовуватися для громади Мар'янівки, я не знаю. Угу. Тому що ширяївських депутатів буде 17 чоловік, а мар'янівських тільки троє. І зможуть троє мар'яновських депутатів повлияти на 17 ширяївських. Але якщо ви виберете більшість грамотних господарників, то у вас буде лобі. Ну, якщо в нас буде лобі, це буде дуже добре. Володимир Борисович, ви молодий аграрій. Що вас змушує бути соціально відповідальним? Віктор Іванович, Володимир Миколаївич, окрім того, і ви особисто, окрім того, що ви забезпечуєте життя свого підприємства, чесно сплачуєте податки, ви ще поза цією прописаною законом нормою виділяєте гроші на будівництво, на школи, на ФАПи, на дитячі майданчики. Чому? Чому? Ну, спокон віков
Если мы живем в аграрном государстве, в аграрном, на Одещине, в аграрном секторе, то получается аграрный сектор, всі колхози ще з совєтських времен і зі всіх остальних, і те саме, вони завжди допомагали і завжди вели розцвітання наших, ну, сел, в яких вони працювали. В даний момент ця децентралізація, вона положує на наші плечі повністю, ми повинні були аграрії витягувати наші школи і наше все. Тому що якщо не буде, государство забуде, як воно завжди забуває про наше село, і не дофінансує наших учителів, наших врачів, то ці врачі і ці освітяни, вони прийдуть, опять же, до нас, до людей, які працюють на селі, на землі. І вони будуть нас, тобто ми будемо їм допомагати в вирішенні їхніх питань. А якщо ви не будете допомагати, село вийде, постаріше і вимре, і вам не буде, да, з ким тут працювати? Олександр, тут таке питання є ще, чи зможемо ми допомагати? При цій державній політиці. Да, Віктор Іванович, будь ласка. Я все-таки хотів, ви не дали мені договорити, то я все-таки хочу. Будь ласка. Ну, я почну вже з цього питання, що зараз обговорюється. Ну, вибори до об'єднаної територіальної громади, ну, скажімо, ми вимушено йдемо на ці вибори, тому що в нас не залишається другого вибору. Сказати, що нам не потрібна реформа адміністративно-територіального устрою України, так, вона потрібна, але вона повинна бути підготовлена. Ми взяли, тупо списали досвід Польщі. Ми наложили кальку і все. Ми думаємо, що це так, знаєте, можна автомобіль взяти, купили в свій час Фіат і зробили з нього Жигулі, і все добре. І до сих пор ця машина вважається нормальною, ну, для деяких верств населення. А ми вирішили досвід Польщі. Тільки не кажемо, що Польща робила цю адміністративно-територіальну реформу 10 років, Євросоюз виділив 97 мільярдів євро, і то у них не все добре. Ми зараз перше, ну, я зразу говорю, що я за те, щоб була адміністративно-територіальна реформа, продумана і виважена. Ми як підходимо до цієї адміністративно-територіальної реформи? Ми взяли лекало математичне. Повинно бути від 10 до 15 тисяч населення в цій громаді. Раз, загнали кальку. Не дивимося, чи є там дороги, чи є там транспортне сполучення, яка там інфраструктура. Написано, щоб за 25 хвилин потрібно доїхати до центру цієї адміністрації. Та в нас є такі дороги, відстань 10 кілометрів, а їхати час потрібно. Це не дороги, це направлення, скоріше. Так, да, це направлення. Да, літом можна десь там по узбіччю проїхати, а зима пройде. Хто за це подумав? Потім ми робимо освітянські округи, робимо опорну школу, в якій зосередимо кращих вчителів. А ті школи, ну, такі. А тепер я задаю запитання, а як ми там зосередимо кращих вчителів? Ми що їм, купимо там будинки? Чи побудуємо їм там будинки і скажемо, що ви тут збирайтеся? Ми ж цього не зможемо. Як? Де в нас кошти є? Чи ми зробимо? А як з тої школи будемо підвозити? Автобуси вже в нас готові, на поготові, вже дороги є, ми вже підвезли і вже це все зроблено. А як робити? Ось зараз іде оптимізація лікарняних ліжок. Ну, оптимізація – це таке слово красиве придумане. Це, а на самом ділі це скорочення. Скорочення лікарняних ліжок. Потрібно це скорочення. Ну, як, ви ж розумієте, що в нас основному в селі залишаються пенсіонери. Залишаються. І це, що ми там ми не робили, колись колгоспі прогрес було 100 з лишнім механізаторів. Зараз вони не потрібні, там потрібно 10-15, тому що техніка міняється, скорочуються робочі місця. Для того, щоб створити нові робочі місця, потрібна переробна, щоб була переробна промисловість тут на місці. І адміністративно-територіальна реформа – це ось стіл. Ось ми що захотіли зробити? Ось стіл. На цьому столі, на цьому столі гроші. Ну, ці гроші поділені на 5 кусочків. Коли ми взяли цих 5 кусочків, кучу склали, то гроші залишилися ті ж самі. Такий же самий стіл і в державі. Ну, від кіля візьмуться додаткові кошти. У нас що, запрацювала промисловість краще? Ні, додаткових коштів ніде не візьметься.
Які права надаються цій громаді? І саме останнє, але я б сказав би, що саме перше – це кадри. От я розумію, що Ширяївська об'єднана територіальна громада ще кадрів набере, тому що це районний центр, і вона цих 25-27 фахових спеціалістів ще набере. Але коли зараз у сільських радах нашого району немає фахового головного бухгалтера, то як у цій об'єднаній територіальній громаді, наприклад, Старомаяківській, зробити фінансове управління? Там потрібен начальник фінансового управління, головний бухгалтер цього фінансового управління і фахівці. Як зробити казначейство державне? Як зробити управління земельних ресурсів? Як управління соціального захисту? Якщо люди на якийсь місяць не одержать пенсії або субсидії, якщо буде путаниця по землі, зараз в районі ми не можемо розрулити ці всі питання. Ви розумієте, коли прийдуть молоді люди, непідготовлені і далі. Та навіть просте приміщення, де зараз розмістити цих людей? Хто над цим подумав? Так потрібно спочатку сказати, що ось люди добрі, ми будемо робити таке. І провести підготовчу роботу. І потім провели підготовчу роботу, підготовилися до цього. І потім сказали, ось люди добрі, ми робимо. Да, і люди виступили б за. Люди зараз бунтуються, люди не хочуть цієї адміністративно-територіальної реформи. Люди кажуть, що ви робите? Віктор Іванович, у нас є телефонний дзвоник, давайте послухаємо наших глядачів і продовжимо бесіду. Алло, доброго дня. Алло, добрий день вам, ведуча я. Добрий день в студії. Кто сейчас присутствует, я не знаю всех людей, конечно. Вот. И не знаю, кто сейчас выступал. Мне бы желательно было знать, кто это сейчас говорит. Вы знаете, я вас прошу передзвонить. Дуже погано чути телефонный дзвінок и говорить гучніше. Передзвоніть нам, будь ласка, мы вас... Алло, я перезванивать не буду. Вы меня выслушайте, кто сейчас вот выступал. Как зовут человека, который выступал только что? Ми не можемо розібрати, Алло. Дуже поганий дзвінок. Ви знаєте, що я хочу сказати? Звати ось цю людину сама... Віктор Іванович. Я Віктор Іванович. Віктор Іванович, я сама да. з Сіряївського району, село Макарове. Ви зараз говорите о дорогах. Там ужасніші дороги. Просто проїхати невозможно. Ні з Сіряєва на Макарова, ні з Макарова на Затіш'я. Автобуси йдуть в окружную. Это позор вам всем, которые вы тут сидите за столом. Понимаете, вы должны это все пробивать. Вы должны это все добиваться, чтобы такого не было. Дякуємо. Зателефонували вам з Ширяївського району, в якому селі там, ну, я думаю, що Віктор Іванович озвучив, зрозуміло, да, що це кожне село потерпає від дороги. Розумієте, ми говорили, що якби таких патріотів було більше, питання б ви вирішувалися. А хлопці зараз про це в ефірі говорять. Меншістю не можна змусити державний... Я все-таки хочу відповісти цій людині. Ви розумієте, до сих пор от була б така ж реформа в дорожному господарстві. Вже говорили, 10 разів говорили, що ми вам ці дороги, які це всі дороги державного... Це йде розмова про дороги державного значення. І ми неодноразово збирали наших сільських голів. Наші сільські голи готові були профінансувати і господарники. Але є бюджетний кодекс, якому чітко написано, що сільські ради можуть фінансувати тільки те майно, яке їм належить. В даному випадку людина говорить за дороги державного значення, тобто дороги облавтодору. Облавтодор вже казав, що він передасть ці дороги на місцеві ради. Але до сих пор вісь і нині там. Ніхто їх не передав і навіть ніхто і не розуміє. Але якщо просто механічно їх передадуть без коштів, ну, знаєте, я слухав виступ віце-прем'єра Зубко, це було ще 2 роки назад. І він казав, що ні, ми вам зараз, щоб це не було... Всі запитання, коли був віце-прем'єр, всі запитання, які до нього були, перше, це... Ставали і говорили, дорога, дорога, дорога. Врешті-решт він не видержав, став та й каже, ми оці дороги вам передамо, і ви тоді самі вирішите, цю дорогу ремонтувати, цю не ремонтувати. От, і, а йому спросили, а кошти? А каже, кошти заробляйте. Тобто проблема номер один по соціальній інфраструктурі все ж таки в районі – це дороги? Так. Це проблема, без якої ви розумієте, що навіть оця лікарня, Ширяївська центральна районна лікарня, яку зараз питаються оптимізувати, я кажу в кавичках, але вона все-таки виконує свої функції. Так, у нас дуже багато проблем у нашій районній лікарні. Це правда, але вона все-таки працює і вона дає, може, неналежним чином медичну допомогу, але я вважаю, що все-таки є медична допомога. Але, якщо ми не займемося дорогами в нинішньому році,
до цієї лікарні дуже важко доїхати. У нас ще телефонний дзвоник. Алло, доброго дня. Говорите. Добрий день. Говорите. Алло, доброго дня, доброго дня. Я вас всіх вітаю. Я хочу скоро день сільського господарства. Я хочу сказати велике дякую і сказати хвала рукам, що пахнуть хлібом. Це дуже і невдячний, і вдячний труд. І мій тато займався сільським господарством, і мій брат займається сільським господарством. І я хочу сказати, що незважаючи ні на що, і знову проросте трава, сквозь сінню згоди і напастя. І я хочу сказати, що багато робиться і для сільських, і для доріг, і для дитячих садків, і для школи, і для лікарні у селі Жовтень, звідки є вихідцем Володимир Борисович. І хвала рукам, що пахнуть хлібом. Я так розумію, що у нас другий дзвіночок Ширявського району. Ми дуже дякуємо, що дивиться. Володимир Борисович, село Жовтень нам телефонувало. Може, ви по голосу дізнаєтеся, хто ця молода пані телефонувала з села. Але приємно, що і молоде покоління оцінює роботу наших трударів. І ось бачите, ми так плавно це ще перейшли. Я хочу ще сказати про дороги. От в нашому селі, як вирішуємо ми свої проблеми з дорогами? В даний момент сказали, що обласна є, по нашому селу проходить теж обласна дорога, яка з'єднює наше село з трасою Київської траси. У нас аграрії нашого села недовго думали когось просити, вони просто, кожен зложився, і ми зробили ямочний ремонт, асфальтовану дорогу і зв'язали наше село з нашої з траси. Також зимою, коли приходить зима, в нашій аграрії, нашого іменно села, я не кажу про всіх, про те саме іменно з нашого, ніхто навіть не жде, кожен бере, у кого є лопата, у кого є якась техніка, трактор, цепляє і розгрібає наше село, і у нас нема цієї проблеми. Тому ми завжди кажемо, що аграрії повинні об'єднятися для того, щоб щось зробити в нашій державі. Від дороги до політики. Да. У нас іще телефонний дзвіночок, на завершення послухаємо. Алло, доброго дня. Добрий день. Меня зовут Нина. Я сама из Сирянского района, село Макарово. Пожалуйста, обратите на дороги внимание. Это просто соц. Ужасно. С Сиряева до Макарова проехать невозможно. С Макарова до Затиши, до поезда невозможно. Кто ездит автобусами? Автобусы в окружную. Это просто соц. Макарово – это была бомба. Это когда-то был богатейший от корпуса. Що ж, перервався зв'язок. Ми бачимо, що сьогодні активно глядачі Ширявського району залучилися до бесіди в студії. Я думаю, що частково ці проблеми вдасться вирішити після цих виборів, якщо ви виберете до об'єднаної громади професіоналів-господарників, які сьогодні навіть присутні у нашій студії. Тому що ті, хто дбає про своє господарство, дбає про село, має бажання і дбати в цілому про район і Україну. Ми перейшли до фінальної частини нашої програми, власне, з якої ми і починали, до Дня працівників сільського господарства. Практично годину ми говорили про будні і про проблеми. Але хочеться, щоб у тих людей, які сьогодні дають нашій державі хліб і до хліба, годують весь світ, було якомога більше свят і теплих слів. Я надаю кожному з моїх шановних гостей слово, щоб вони коротко, але щедро і змістовно привітали себе, свій колектив і, власне, всіх аграрів області зі святом. Володимир Борисович, починаємо з вас. Ваші слова привітань. Я хочу привітати всіх з нашим святом. І хочу пожелати не крепких урожаїв, а доброї ціни на наші урожаї. Зі святом вас і всього вам хорошого. Руслан Петрович, ваше поздоровлення. Я хочу поздравити всіх роботників сільського господарства, всіх, хто причастен к труду сільських роботників, з наступаючим праздником. Пожелай, саме головне, здоров'я, мирного неба, щоб ми завжди душою рішали всі вопроси, щоб завжди у нас вийшло те, що ми задумали. Володимир Макарович, ваші привітання. Я присоєднуюсь до всіх привітань. Хочу поздравити всіх
аграріїв з професійним праздником, побажати щастя, здоров'я, мирного неба. Дуже актуально зараз, щоб було небо мирне над Щиряєвом. І щоб всі були здорові, хороших урожаїв, надоїв і щастя побільше. Віктор Іванович, ви підсумовуєте сьогоднішню бесіду. Дякую. Ну, я сказав би так, бесіда дуже змістовна. Хотілося дуже багато ще сказати, але ми розуміємо... Приїжджайте до нас ще і ще, і ще на ефір. Так, дуже коротка бесіда, не все ми могли сказати. Наступного разу вас поодинці буду запрошувати, і кожному буде година ефіру. Будь ласка, ваші привітання. Ну, я ще раз хочу привітати вас, Альона Олександровна, з вашим професійним святом. І хочу побажати, щоб такі ефіри були почастіше, щоб до людей доходило і дуже приємно. Ми цінуємо вас як талановитого журналіста. Я думаю, що наша Щиряївська громада приєднається до всіх привітань, які були і які ще будуть до вас. Щастя вам, здоров'я, добра, творчої наснаги. Ну, тепер хочу сказати нашим аграріям, люди нас дивляться, мабуть, по всій області. Хочу привітати їх з професійним святом, хочу побажати їм дійсно мирного неба, щасливої вдачі і такої професійної складової роботи на благо нашої держави, незалежної України. Щастя, здоров'я, удачі, сімейного благополуччя. І я б хотів би так, щоб кожен аграрій, приходячи на роботу, одержував від цього задоволення. І коли він дивився телевізор, не хотілося в нього кинути каменюкою, а хотілося підійти, поцілувати його, сказати, яка в нас добра, щаслива, квітуча держава. І ми будемо робити всі аграрії Щиряївського району для того, щоб наша держава процвітала і щоб нашим людям жилося краще. Я думаю, що всі ці негаразди, які ми говорили на цій передачі, вони закінчаться і врешті-решт наша держава стане багатою, щасливою, незалежною, соборною і квітучою. Я думаю, що допоки на нашій українській землі, в Одеській області і безпосередньо в Щиряївському районі працюватимуть ось такі люди, які і душею, і серцем думають про те, про що вони сьогодні говорили, Україна розправить крила, відродиться не тільки село, а й в цілому вся держава. Низький уклін кожному, хто сьогодні працює на українській землі. Шана вам, трударі нашої країни. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Зі святом вас, шановні аграрії Одеської області. Всього-всього вам найкращого. Сьогодні ми говорили про сільське господарство. Якою буде тема нашої наступної програми, покаже погода, політика і час. Для вас на Агроолімпі працювала Альона Новічкова. Дякую за увагу. До побачення.